все казав, що життя то складна штука. То складна штука. Хочу напомнити нашим молодим, що, розумієте, є всякі ситуації в житті. От, наприклад, родила жона чоловікові дочку. Первістка, ну, чоловік порадувався, випили, закусили, похрестили. Тут через рік родилася друга дочка. Ну, порадувалися, випили, закусили. Третя дочка се родила. Ну, порадувалися, похрестили, випили. Четверта дочка, ну, тут батько, ну, теж радий, ну, слава Богу, добре, що є. Теме помало кішкати, розумієте, по Верховинській, кормити. От. І туйка 5 дочок ся вродило, 6-й син. Отець у шоці, розумієте, радощі, похрестили. Ну, а хто не є такий майпострікатель, як кум? Кум покликав, пусть. Куме, розумієш, все то добре, ти маєш файно Богу дякувати, діточок, все нормально, живете щасливо. Розумієте, є ще закон логіки. Дивися, 5 дочок підряд і 6-й син. Ну почухайся, куме, ну розумієш, ну не сходиться, ну ніяк, ну як би не крутити, не сходиться, розумієш як? Позвідай жону, де вона ходила, що, узнай, ходи, розумієш, туди-сюди, ну. І чоловік приходить такий, ну, нагощений домів, припирав жону, і стінці каже, говори, чий син, говори. Вона каже, твій син. Брешеш, говори, чий син, кажу, говори. Ну, твій син, дочка не твій.